Щоб ми з вами мали чесний і відвертий діалог, то маю пропозицію наступну. Давайте визначимо критерії, за якими будемо оцінювати вашу роботу. І пропоную, щоб такі критерії стосувалися кожного керівника Державної фіскальної служби. Тобто я пропоную вам поставити особисто критерії як голові ДФС, першому заступнику і заступнику, а ви робите аналогічно по всьому новому керівництву Державної фіскальної служби, в тому числі на місцях. Для голови Державної фіскальної служби є така пропозиція – поставити 4 критерії. Перший – це реструктуризація Державної фіскальної служби. І тут необхідно розробити і почати впроваджувати план дій за участю Міжнародного валютного фонду і Міністерства фінансів. Також другий блок по реструктуризації – це розробити та імплементувати відповідні зміни до законодавства спільно з Мінфіном. Третє – це боротьба з податковим шахрайством в ПДВ. Це збільшення надходжень ПДВ за рахунок реальної боротьби з податковими ямами. І тут критерій виконання – це збільшити надходження від ПДВ на 5% за травень-липень. І четверте, Роман Михайлович, це повна кадрова ротація. Зміна керівного складу Державної фіскальної служби. Перший заступник голови Державної фіскальної служби Сергій Білан. До вас є наступні звернення. Так само критерії, тільки для вас 5 критеріїв. Боротьба з контрафактною продукцією. В першу чергу це акцизи. Оцінка виконання – це затвердити політику боротьби і конкретні кримінальні справи. І притягнення до відповідальності. Друге – боротьба з податковим ПДВ-шахрайством. Це ви вже робите, і тут так само. Ваш конкретний критерій – це збільшення надходжень по ПДВ і притягнення до відповідальності як організаторів, так і замовників. Уж організатори, ну, їх є дуже багато, і вони виконують цю функцію за гроші. Нам основне завдання – це знайти замовників, тобто не виконавці, а замовники мільярдних схем відмивання ПДВ. Демілітаризація податкової служби. І тут я прошу те, що було зазначено щодо дорожньої карти, і внесення відповідного проекту закону. Кадрова ротація на місцях. Тут без коментарів. І боротьба з незаконним переміщенням вантажів в зоні АТО. Заступник голови служби Костянтин Лікарчук. Запровадження електронної митниці. Необхідно провести детальний IT-аудит та подати план запровадження електронної митниці, який погоджений ДФСом і Мінфіном. Спільні пости. Значить, на західному кордоні ми повинні створити спільні пости з країнами-членами Європейського Союзу. І це невідкладне завдання, де поляки і українці разом здійснюють митне оформлення вантажів. Посилити боротьбу з контрабандою. Тут KPI для вас – збільшення ПДВ надходжень від митниці на 20% за відповідний період. Вдосконалення сервісних послуг – це запровадити принцип «єдине вікно» на всіх митницях. І кадрова ротація, про що також уже неодноразово говорилось.